Як завжди у цій порі на телеканалі Миколаїв вас вітає наша команда інформаційників. Розповімо про події на цей час. Я Наталя Забазнова. Добрий вечір. Чи перебуватиме новоодеський стрілок Олександр Євграфов під вартою всі 2 місяці, поки триває слідство? Ми поцікавились у його адвоката Інни Кузьміних щодо апеляції на ухвалу Центрального районного суду. Ні, апеляція подаватись на ухвалу суду не буде. А чому? Ну, така позиція нашої сторони. Клієнта вашого, так? Клієнта, так. Нагадаємо, що 9 вересня у Новій Одесі 68-річний пенсіонер Олександр Євграфов вистрілив із саморобної зброї по дітях, що грались поряд з його будинком. Експертиза показала, що він був у стані алкогольного сп'яніння. На сьогодні Артем Хан і Карина Венгер перебувають в обласній дитячій лікарні. У Миколаєві біля парку «Народний сад» на перетині вулиць Потьомкінської та Першої воєнної зіштовхнулися автомобілі «Волга» та «Кія». Автомобіль «Кія» був припаркований на вулиці Першій воєнній. Водій почав виїжджати з місця парковки, направляючись у бік проспекту Центрального. Тоді відбулось зіткнення із «Волгою», яка рухалась у зустрічному напрямку. Полісмени, які працювали на місці ДТП, розповідають. Водій «Волги» в стані алкогольного сп'яніння, я так зрозумів, здійснив ДТП з водієм «Кія». Водій «Волги» після ДТП пішов далі пити горілку. Чоловік хотів по встрічній полосі проїхати, але не встиг. Я їхав 40 кілометрів в Одесі. Більше десь не можна, нереально. Зараз пішов випив після ДТП, так як є. Мені вже засчитали 130, тільки не знаю чому. Після можна, говорити вже не можна. Я цього не знав. Не знав вже, як пострадав. У результаті дорожньо-транспортної пригоди травмована пасажирка «Волги». Їй на місці події надали допомогу лікарі швидкої. Нова опція для миколаївців. Тепер жителі міста можуть відстежувати рух та кількість маршрутних таксі за допомогою мобільного додатку «Сітібас». Подробиці дізнавалась наша знімальна група. Розробку мобільного додатку ініціювали представники громадської спілки «Інфраструктура Миколаївщини». Він знаходиться у вільному доступі в мережі інтернет. Поки що програма адаптована тільки для Android. Я вважаю, що нема нічого досконалого, але, мабуть, це найкращий, по-перше, він перший мобільний додаток, а по-друге, це найкраща програма, яка сьогодні існує у нас в місті Миколаєві, тому що є програми комп'ютерні, а це також комп'ютерна, але і з можливістю встановлення на смартфон. Стежити за маршрутними таксі стало можливо завдяки встановленим на них GPS-трекерам. По GPS-трекерам, ви знаєте, що міський голова поставив задачу 100% встановити GPS-трекери. Всі GPS-трекери встановлені. Інспекція наша, наші спеціалісти проїхали, перевірили. Зараз видали, ви, напевне, бачили, кожен перевізник закупив наклейки, які підтверджують, що є GPS-трекер. Додаток дозволяє подивитися всі міські маршрути на мапі та рух окремих автобусів. Ось 21-й автобус від'їжджає від зупинки, він є на додатку. Ось 56-й, він є на цьому мобільному додатку. Є можливість прокладати маршрут з пункту А в пункт Б, порахувати кількість рухомого складу на ньому. Як вони рухаються, можна обрати декілька маршрутів, наприклад, от 44-й, скільки тут машин. Де вони знаходяться, як вони рухаються. Активна, ярко-червона – це активні ті, які зараз в русі, світло-червоні – це ті, які на зараз не знаходяться на маршруті. Програма, яку я тільки що вам показував, презентував, працює. Вона показує автобуси, які рухаються по місту. Ми бачили ті маршрути, які і маршрутні транспортні засоби, які під'їжджали, від'їжджали від зупинок, вони зазначаються в цій програмі. Після завантаження та установки мобільного додатку, при його першій активації на екрані з'являється інструкція, в якій користувач зможе більш детально ознайомитися з опціями додатку. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, Артем Балібов, телевізійні новини Миколаївщини.
Сьогоднішній випуск програми «Тема дня» присвячений стану миколаївських ліфтів, куди зникають гроші, які мешканці багатоповерхівок десятиліттями сплачують за утримання та ремонт ліфтів. Ведуча програми Анна Тарашевська дізнаватиметься у заступника директора департаменту ЖКГ Олександра Рєпіна та директора товариства з обмеженою відповідальністю «Центр ліфт» Сергія Швеця. Телефон прямого ефіру 76 92 33. Початок прямого ефіру о 19:20. А я прощаюся з вами. До наступної зустрічі.